Понад два роки головною світовою проблемою був COVID-19. Незважаючи на те, що наразі основна увага українців зосереджена на військових подіях, пандемія коронавірусу нікуди не зникла. Але завдяки масовій вакцинації захворюваність на коронавірус зменшилася, каже Олена Колоденко. Кількість хворих, які з'являються кожного дня на ковід, вона зараз дуже мінімальна, але для цього була проведена все ж таки дуже велика робота. Майже більшість нашого населення вже провакцинована тричі. Саме це і є основною причиною зниження захворюваності. Незважаючи на війну, в Україні продовжується вакцинальна кампанія. Календар щеплень для дорослих допоможе зорієнтуватися в переліку захворювань, від яких можна оберегтися за допомогою щеплень. Для дорослих це дифтерія, правець, це ковід, це, можливо, пневмококова інфекція. Тобто це основні вакцини, які треба зробити. Вакцинація від гепатиту Б. Якщо людина не вакцинована в дитинстві, вона має зробити це найближчим часом. Будь-які інфекційні захворювання досить небезпечні, стверджують лікарі. Так, наприклад, будь-який поріз або поранення, особливо в умовах війни та антисанітарії, може призвести до зараження правцем. Особливо зараз в умовах воєнного стану, тому що ми розуміємо, що будь-яка травма може бути небезпечною для людини. Зазвичай дорослі впевнені, що були щеплені у дитинстві від небезпечних захворювань. Однак, якщо ви втратили свою дитячу медкарту або ж забули, коли останнє робили щеплення, лікарі рекомендують ревакцинуватися. Зазвичай це вакцинація кожні 10 років. Але якщо людина, ну, наприклад, там людині 34 роки, і вона не пам'ятає, чи була у неї вакцинація в 28 років, чи ні, вона має провакцинуватися, запам'ятати цю дату і через 10 років зробити повторну вакцинацію. За словами фахівців, провакцинуватися може будь-хто, хто має декларацію сімейним лікарем, у тому числі переселенці з інших областей України. Якщо людина не має декларації з сімейним лікарем, вона має прийти, звернутися до будь-якого центру вакцинації, мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, телефон. Записатися на вакцинацію заздалегідь можна через особистий кабінет в онлайн-сервісі Хелсі.